Здоров. Фанком нарешті показали аж цілих 30 хвилин геймплею своєї survival MMO Dune Awakening. Її почали вони, звісно, епічно. Картинка, звук, атмосфера – дуже круто. Спочатку, звісно, показали детальний редактор персонажів. Хоча сам редактор персонажів нічим унікальним не відрізняється, окрім кат-сцен, які додають неймовірного антуражу до всього цього. Як і всі інші редактори персонажів, має дуже багато кніпочок для різних налаштувань. Після створення персонажу ми одразу поринаємо в жорстокий світ Аракісу, де гра знайомить нас з базовими механіками, такими як крафт, виживання, і розповідає про те, яку небезпеку несе навколишнє середовище. Тут ми маємо і зневоднення, і дебафи від сонця, і передозування спайсом, і, звісно, хробаки, про яких ми поговоримо трошечки пізніше. Також нам показали і розповіли про систему паркуру. Розробники кажуть, що ми можемо залізти майже на будь-яку текстуру в грі. А ще персонажу буде доступ якийсь антигравітаційний пристрій, на якому можна буде трошечки літати. Щось дуже схоже на глайдер. І виглядало це, звісно, офігенно. Одразу після того, як нам показали всі базові механіки в грі, ми занурюємося в більш цікавий ігровий контент, де нам показують бойовку, можливості персонажу і невеличку геймплей-петлю, яку може запропонувати гра на початку. Разом із цим розробники розповіли трошки детальніше про саму бойову систему, що це не просто окремі якісь елементи типу ближнього бою, дальнього бою. Це все і одразу. І саме вдале поєднання всіх аспектів і буде вирішальним на полі бою. Бойовка, окрім ближнього бою, виглядає дуже добре. Стрільба приємна. Маневреність на полі бою за допомогою антиграву теж супер. Поєднання навичок, стрільби і тактики робить бойовку дуже живою і екшеновою. Моя думка, що за весь час розробки Фанком тут досягли прекрасних результатів. Але хочу відзначити бойову систему ближнього бою, бо вона трошки така дерев'яна. Хоч розробники і запевнили, що працюють над покращенням, я поки не побачу і не пощупаю, не повірю. Після зачистки точки інтересу нам показали крафт техніки і будівництво. Концептуально і стилістично, я знов повторюсь, але Фанком впорались прям на 200%. Молодці. Щодо деталей, система будівництва нічим не вирізняється від інших. Доволі зручна і гнучка. А те, що мене здивувало і зацікавило, це можливість робити креслення своїх архітектурних шедеврів і продавати їх іншим гравцям. І на мою думку, це офігенно. Нарешті будівництво набуває змісту не тільки естетичного. Також відзначу можливість кооперативного будівництва. Тобто один гравець ставить голограму, а інший наповнює її ресурсами, що в свою чергу дуже круто. Можна домовитися з друзями, з якими у вас розсинхрон по онлайну, що ти, наприклад, поставив там такі-то голограми і пішов на роботу. І попросив друзів добудувати, поки тебе не буде. Щодо крафту екіпіровки, загалом нічого я не побачив. Думаю, що вона буде абсолютно звичайна. Приніс ресурси на станок, поклав, закрафтив і готово. А от будівництво байків, орнікоптерів і іншої техніки – це офігенно. Кожна деталь крафтиться і встановлюється окремо. Тобто, такий собі справжній конструктор. Техніку, до речі, також можна будувати в коопі, як і будівлі. А ще, на мою думку, дуже важливо, що і в візуальному плані все виглядає суперово. Навіть анімації станків бомбезні, як таймлапс відео 3D принтінгу. Коротше, я в захваті, всім рекомендую. А ще я хочу подякувати цим прекрасним людям за підтримку каналу. Ви найкращі, офігенні, супер-пупер надлюди. Далі мова піде в основному про активності, які може запропонувати Дюна. І почнемо ми з динамічних подій. З того, що показали, для прикладу, це падіння космічного корабля, і гравці вирушають на його пошуки, щоб встигнути його пограбувати. В умовах PvE локації, хто перший, того і капці. В умовах PvP локації є можливість позмагатись за лут, що, на мою думку, знов-таки дуже круто. PvE гравці зможуть не вилазити з PvE зон і займатися своїми ховрашковими справами. А PvP-шерів ніхто не буде звинувачувати в тому, що вони гади токсичні і не дають полутати, бо це все буде зоновано. Хочеш іди в PvE локацію, хочеш іди в PvP локацію. Ніхто змушувати не буде. А з цього стає зрозумілим, що вмикати і вимикати PvP буде неможливо. Я би особисто дійсно хотів, щоб навіть і цього зонування не було, і щоб
в ПВП всі брали участь, хочуть вони того чи ні. Але то лише моя хотілка, яка ні на що не вплине. Далі показали події вночі. Великий корабель патрулює територію і шукає гравців. Побачивши гравця, боти десантуються з корабля і намагаються вбити гравців. Я не зовсім розумію, але виглядає дуже прикольно. І вдень, і вночі тебе всюди підстерігає загроза. І від сонця, і від мобів, і від інших гравців, і від хробаків, і від спайсу. Хробаків теж показали, але це не буде босом. Вбити їх неможливо. Є невеличкі натяки, що на хробаку можна буде кататись, але це ще не підтверджено. Отже, детальніше про хробаків, суть в тому, що вони завжди приходять, залишаючи вам тільки одну можливість втікти. Або в небо, або на кам'яну поверхню. Кожен ваш рух і дія по піску привертає увагу хробака. Тому треба бути уважним і обережним, що в свою чергу вносить в гру деякі тактичні і стратегічні моменти. Робити все треба доволі швидко. Точно, не зволікати. Зайти на локацію, пофармити ресурсів, не бути жадібним і встигнути втекти до появи хробака. І чим далі в ліс, тим більше дров. Коли ви зможете нарешті побудувати свій перший орнікоптер, то подорожі світом стануть абсолютно іншим досвідом. Швидко і безпечно пересуватись між поселеннями і містами, де можна набирати гравців, групу чи гільдію, брати квести, приєднатись до однієї з двох фракцій – Харконенів або Атрейдіс, і брати участь у політичних інтригах. Деталей щодо цього поки що немає, але ви ж знаєте, що я завжди буду тримати вас в курсі подій. Разом з містами нам показали щось типу данжів – групова активність, в кінці якої скринька з лутом. І всі ці дослідницькі станції будуть потребувати групи і певної підготовки в плані підбору навичок і технік кожного учасника, які будуть доповнювати певні недоліки ваших друзів. Наразі, з того, що відомо, маємо багато різних шкіл, а саме 5, кожна з яких має свої повністю унікальні гілки навичок, як активних, так і пасивних. Так, наприклад, мечник – спец по ближньому бою, а ментат – спец по всяким психічним штучкам. На жаль, зараз у мене немає конкретної інфи щодо цих шкіл, але коли дізнаюся, обов'язково зроблю про це нове відео. Тож виходить, що школа і певні навички цієї школи визначають ваш клас і стиль бою, що, звісно, не може не радувати. Ну і на сам кінець показали війни за спайс у Великій пустелі. Подія, в якій обов'язково зіткнеться багато гільдій одночасно. За можливість полутати спайсу. А як ми знаємо, спайс у Всесвіті Дюни – це сила і влада. В цих війнах буде використовуватись все можливе технічне обладнання і вся можлива зброя. Звісно, як і ресурси. Дуже вразила механіка виклику, якщо це можна так назвати, велетенського хробака, який вайпає велику площу. І сам факт того, що це можна так зробити, робить таку авантюру ще небезпечнішою. Бо окрім того, що треба буде битись з іншими гравцями і втратити багато техніки і ресурсів, так ще й можна провтикати момент, і гігантський хробак всіх вб'є. Що ж, поки що я переважно в захваті. Візуал, геймплей, навіть будівництво і крафт – все дуже класне і дуже змістовне. Окрім бойовки ближнього бою, яку мають відполірувати до релізу. Реліз обіцяють в ранньому 2025 році, тож я дуже очікую цю гру і нових подробиць про неї. На сайті, посилання на який, як завжди у описі до відео, можна зареєструватися на бету. А на сьогодні у мене для вас все, і до зустрічі.